З одної сторони – струмок, з іншої – проваля. Так виглядає тротуар на вулиці Робочій. Мешканці будинків скаржаться, що вже дві доби з асфальту б'є вода. І це не вперше, наголошують дніпряни. Тут він майже постійно, двічі-тричі на рік вони перекопують, забивають чопик, закопують, тут складуть асфальт і все. Спочатку текло з люку готово, а зараз тече не скидає. Вони приїхали, щось зробили, з люку перестали текти. Але приблизно за 15 хвилин вода знову почала текти з-під асфальту. Таку проблему помітила і Марія. Мешкає поблизу вже рік, але бачить це вперше. Ну, я в шоці, тут зовсім ніхто ні на що зовсім не реагує. І дороги в нас тут, як бачите, дуже файні. І зі світлом у нас теж дуже класно все. І, ну, я не знаю, це вже другий день, наче оце така... З думкою Марії згоден Сергій. Каже, така ситуація на вулиці Робочій вже звична. Така проблема була і минулого року. Вони тут латку робили дороги, з другого разу тільки зробили. І десь робили і місяці два. Подали заявку в водоканал, що тут вода тече. Вони сказали ввечері, ми все зробили, вода не тече, все нормально, перевіряйте. Ну, як бачимо, досі тече. Ніхто нічого не робить, гроші бере. Мешканці будинків на вулиці Робочій 65 кажуть, знову подали заявку до Дніпроводоканалу. Аварійні служби відреагували. Аварійна бригада під'їхала на місце, визначила, на якому трубопроводі відбувається саме теча цього водопроводу. За проханням мешканців багатоквартирних будинків водопостачання не припинялося, тому що теча незначна. І загрози підтоплення підвальних приміщень немає. Комунальники прибрали шар асфальту, відкачали воду та дісталися до місця аварії. Наголошують, роботи вже завершили. Залишилося лише навести лад на ділянці. Дніпряни ж сподіваються, що цей ремонт протримається довше за попередні. Вікторія Горохова, Данила Варава, Open News, телеканал «Відкритий».